Ми заснули 23 февраля, а прокинулись 24 лютого. Саме ця фраза асоціюється у Юрія з першим днем повномасштабного вторгнення. Чоловік зізнається, першу добу намагався зібрати себе докупи та визначити, що робити далі. Спроби записатись до територіальної оборони не дали результату, не було місць. Про волонтерство тоді чоловік навіть і не думав, проте все вирішив один пост у Фейсбук. Був пост. Потрібні водії з автобусами на вивоз людей з нуля. Я подзвонив, домовився, почав вивозити людей з Кам'янського, з хлопцями. Справа складна, проте необхідна, каже Юрій. Його автівка постійно була завантажена. Коли їхав евакуювати людей, доставляв їжу в села. На зворотньому шляху вивозив усіх, хто цього потребував. Людей доводилось рятувати під вогнем, а інколи чекати годинами, доки росіяни відстріляються. Попри небезпеку, чоловік жодного разу не пошкодував, що взявся за це. Вивіз наших олімпійців, паралімпійців. Ми їх забрали прямо з Кам'янського, я їх відвіз на квартиру. З дуже великими труднощами вони виїжджали з Енергодару. Чемпіони, наші чемпіони. Евакуацією Юрій займався у березні та квітні. Потім через надзвичайно високу небезпеку обстрілів рятувальні рейси скасували. У цей час Юрій долучився до перевезення необхідних речей з інших регіонів. Зокрема, доставив дитячі візки, які Україні передали волонтери з Нідерландів. Під час цієї подорожі Юрій познайомився з Вікторією, директоркою одного з волонтерських центрів. Саме тоді чоловік вирішив віддати одну зі своїх автівок для потреб ЗСУ. Перша автівка його була 2102, і вона була подарована волонтерам просто через те, що в нього вже з'явилася робота, якою він може займатися для того, щоб утримувати себе і своїх близьких. А часу вже в нього не було. І тому він просто свою автівку передав волонтерам, щоб вони продовжували його працю. І в Запоріжжі ніхто про це не знав. Приблизно через півроку, 12 лютого 2023 року, Юрій подарував військовим і другу свою автівку. Спочатку чоловік мав зовсім інші плани на «Червону Ниву», але і цю ластівку вирішив передати на фронт. Там вона точно знадобиться. Другу автівку він дійсно хотів її продати, і він розказав, що він дуже ретельно її підготував, що вона відремонтована. А потім мені просто написав Юрій і каже: слухай, ну що вона в мене стоїть в гаражі, давай я просто подарую її, я більше нікому не довіряю. І тому я б хотів, щоб ти знайшла тих, кому вона потрібна напередку, якщо це можливо. Ну, мені знадобилося десь 2 тижні для того, щоб я зреагувала на потреби 54-ї бригади. І ми підготували автівку, покрасили її, там замінили акумулятор, щоб вона вже взагалі була як танк, і передали її на фронт. Обидві автівки наразі допомагають на фронті. Одна на Авдіївському напрямку, інша на Запорізькому. Сам же Юрій продовжує робити все, щоб допомогти нашим військовим якомога швидше перемогти рашистську навалу та повернутися додому. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.